Пошли, я бы прокомментировал это дело. А вот и девушка, пошла. Девушка, да. Подойди. Ну, сейчас она по телефону разговаривает. А, слушай, да. Это что для беса? А кто может? Ну что, если он ответственный. Ответственный? А можно? Можно? Пожалуйста. Здравствуйте, а можете прокомментировать, что случилось? Вы говорят, ответственный? Журналист, бюджетник? Нет, пока комментариев никаких не даем. Мы проводим проверку по факту ДТП. Ну вообще, в общем, что случилось? ДТП. ДТП, банальное ДТП. А? Банальное ДТП. Это не больное, да? Это видно, что сразу. А пострадавшего нету, слава богу, нормально. Да. Все нормально. Да. А что так много милиции, много каких-то людей? Усиленный вариант несения службы, так что. Ну вы же понимаете, тут взрослые люди все, правильно? Нам нужно, что ДТП там фура вылетела на встречку, там такого сильного варианта нет. Там ни одного нету с автоматами, а тут с автоматами человек 15-20. Там фура прямо на встречку вылетела, зацепила машину. Я не в курсе, где это было. Не, я просто рассказываю, только там авария. Тут банально, реально авария, но не банально скоплення людей. Ну, военных тем более. Щось ви не договариваєте, може? Ні. А можете представитися? Ну, просто ви говорили нам, щоб ми могли. Можна ще раз? Я ж говорю, ніяких коментарів, крім того, що ми проводимо помічник відповідального по районному управлінню Рюкцова Станіслава. Голосіївського району. Голосіївського району. Алло. Так. Нічого, так? Да? Тихо і спокійно. Я почти не Ми 9 часов їдемо за роботу. Все вже, так? Всі 35. Славик пише на Калинину Віку. Едік, який приїжджав на фонді на Красних Номерах, теж у Віку. Де б ви взяли? Це повинно взяли. А ви хто? Представте бюджетні кошти? Я не знімаю, провожу ДТП. Провожу фото і відеофіксацію. Тут є працівники міліції. А бюджетні кошти тут для чого? Ну куди ви? Куди витрачаються бюджетні кошти? Ми ходимо, дивимося, знімаємо. Проводимо фото і відеофіксацію. Фото і відеофіксацію бюджетних коштів? Для чого ДТП? Бюджетні кошти. Куди розтрачуються наші бюджетні кошти? Наші це чиї? Це громадян України. А ви хто? А ДТП до чого?
Ну, все, що проходить на території України, на території Києва. А вони тобі дозвіл дали знімати? Хто вони? Ну, видите, які ти знімаєш? Я знаходжуся в общественном місці. Це общественне місце чи частна територія? Нічого ви такого не робите? А ви хто, якщо ви інтересуєтеся? А ви хто? Ну, ви ж подошли першою. Я тут стояв. Я наразі не розумію, хто ви. У нас діалог чи монолог? КЗ. Я спросив у людини, навіщо вона знімає. Ну, вам я з нею, блядь, розмовляю. Ну, вам ответите? А ти тут до чого? Не тикайте, пожалуйста, я, по-моєму, з вами на ви. Вибач. Да. Если есть возможность, вот этот момент он очень надо. Вот это правый сектор. А что вообще случилось? Ну, вы с ним? Нет. Мы потерпевшие стороны берут. А что у вас? Давайте отойдем. Идемте отойдем. Не переживайте, что нам. Подождіть, давайте так, що. Ну, я камера не буду на вас наводити. Давайте, розкажіть. Камера пишеться.